Ви були особисто присутні в Конгресі, коли виступав президент Джо Байден із промовою про стан в країні. Розкажіть, що вас вразило і які настрої серед законодавців ви відчули щодо підтримки України? Ви знаєте, це другий раз уже я присутня була на State of the Union. Надзвичайний такий досвід і величезна підтримка України. Перший раз в минулому році, це було на шостий день після того, як Росія напала і розпочала цю фазу війни, таку повноцінну. І тоді президент Байден почав свій виступ фактично з цього нападу. І в своєму виступі він потратив дуже багато часу на те, щоб пояснити американцям, до яких він звертався, тому що це найголовніше звернення президенту фактично до Конгресу, але через Конгрес до всіх американців. Чому так важливо, щоб Сполучені Штати в цій боротьбі чітко стояли з нами пліч-опліч? Цього разу виступ був інший, він був дуже потужний, але президенту Байдену вже не треба було нікого переконувати. Тобто він дуже чітко, з одного боку, підсумував, що ті виклики, які поставила Росія повторним нападом на Україну, що Сполучені Штати і вся коаліція наших таких демократичних країн дала на це дійсно правильну відповідь, що Сполучені Штати проявили себе як лідер, і він дуже чітко сказав українському народу, що Америка з нами і буде з нами стільки, скільки потрібно. Тому з одного боку, було дуже приємно почути цей меседж. Ми знаємо його, ми бачимо його в конкретних не тільки заявах, а й в роботі. З другого боку, дуже було важливо, що саме в цей момент була величезна двопартійна підтримка. Фактично всі люди в залі, незалежно від того, чи вони з Сенату, чи з Палати представників, чи вони республіканці, чи вони демократи, чи вони незалежні, всі підтримали президента Байдена. І ще також, чого не було видно, мабуть, на екрані, скільки людей насправді було з значками з українським і американським прапором, або з українськими стрічками, або з іншими атрибутами, які чітко показували на підтримку Конгресу України. Тому дуже важливий виступ, і я думаю, що разом з виступом нашого президента в грудні в Конгресі, на якому ми бачили просто неймовірну підтримку, також двопартійну, двопалатну, дуже потужну підтримку, і разом з виступом президента Байдена, наближаючись до, на жаль, такої сумних роковин річниці цього повторного нападу, ми можемо чітко сказати, що Сполучені Штати, як наш стратегічний друг номер один, з нами, чітко з нами і з нами до перемоги.